Скандал на Генеральній асамблеї ООН. Делегація Росії демонстративно залишила залу під час виступу президента Грузії Михаїла Саакашвілі. Росіян обурили оцінки, які грузинський лідер дав політиці Кремля. Він, зокрема, сказав, що російська влада зацікавлена в дестабілізації ситуації в сусідніх державах. Постійний представник Росії при ООН Віталій Чуркін назвав промову Саакашвілі русофобською та антиправославною. Країни Східної Європи, які прагнуть приєднатися до європейської родини вільних демократичних націй, постійно наражаються на тиск і погрози Росії. Вірменію силоміць затягли до Митного союзу, всупереч інтересам цієї країни та регіону. Молдова фактично в блокаді. Україна зазнає постійних атак. На Азербайджан чиниться надзвичайний тиск. Грузія окупована. Чому? Тому що стара імперія прагне відновитися у кордонах, які втратила.